Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску. Що забув Санта-Клаус у місті посеред літа? Безкоштовна подорож із ризиком для життя. Та якому транспорту надають перевагу вінничани? Санта-Клаус загулявся. Так довго відмічав закінчення 20-го року, що й не помітив, як новорічні свята давно вже закінчились. І наступило літо. У місті помітили святкового дідуся. Вінничани пропонують показати старенькому полуницю і кавуни, аби він нарешті зрозумів, яка пора наступила. З праздником всіх. А тим часом у Вінниці розпочався сезон ягід, і всі жителі міста вирішили швиденько бігти на стихійні ринки, аби придбати смаколиків. Та як виявляється, що покупці то у нас дуже перебірливі і прискіпливо обирають товар найдивнішими способами, що продавцям аж доводиться застосовувати запобіжні заходи. На залізничному вокзалі Вінниці правоохоронцями з даху поїзда було знято зайця, який обурився вартістю квитків та вирішив так зекономити. Чоловіка в балаклаві помітили на даху поїзда, який прибув з Києва. Його довго вмовляли злізти і поліцейські, і співробітники залізниці та пасажири. Зі слів правопорушника, він родом із Барського району. За такий вчинок на нього склали протокол за дрібне хуліганство. Місто, в якому панує своя атмосфера. З приходом тепла усі одразу повернули традицію вечірніх прогулянок у мальовничих куточках Вінниці. А такий спосіб дозвілля стає особливо приємним, коли там влаштовують музичні виступи талановиті музиканти. Тут і улюблені хіти на саксофоні можна послухати. Європа – це ми. Вінничани підтримують безпечні види транспорту, які не забруднюють довколишнє середовище, і активно користуються велосипедами та електросамокатами. Та є і ті, хто на крок попереду, адже вони використовують максимально екологічний транспорт. Просто звичайний вечір у Вінниці. Вершники добираються додому на конях. На жаль, не всі відносяться по-європейськи до використання таких видів транспорту, адже після їхніх поїздок велосипеди та самокати уже не можуть функціонувати. У Києві, Львові та Дніпрі, здається, розпочався челендж «Спали, зламай або втопи самокат». Приклад, як не варто робити. Сподіваємось, що у нас такий челендж не пошириться. Є і ті, хто обирають дуже особливий спосіб пересування, адже рухаються вони підземними тунелями і лише іноді підглядають знизу, чи все гаразд на землі. У місцевих є здогадки, що це всім відомі брати-черепашки-ніндзя приїхали охороняти наше місто від злодіїв. Та, як виявилось, роботи тут небагато. Випадок, коли ти вирішив спробувати себе у ролі зайця, та тільки не того, хто бігає в степах, а того, хто задарма подорожує громадським транспортом. Або ж цей пасажир все ніяк не може опанувати валідатори і боїться контролерів. Або ж захотів екстремальних відчуттів і сів позаду трамваю. Якщо
Якщо свято не йде до тебе, то ти сам собі можеш влаштувати святковий день. Тим більше, якщо це п'ятниця. І гріх не відмітити цей день особливим шляхом. Чоловік, який вирішив зробити чудовий настрій собі і до того ж усім, хто проходив повз. Заодно і вас, дорогі телеглядачі, трішки повеселимо. Більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу Віта. Ну, а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця Репортер» покажемо, па-па!